Два тижні тому парк Гданцівський відкрив досі зачинені ворота, щоб представити здобутки. Але результати виявилися не такими, яких очікувала активна громадськість міста. А після дня відкритих дверей будівництво просто захрясло. Останнє час, ну, фури не виїжджають з парку. Півгода і я нічого взагалі не бачу, просто поставили забор і все. Ну, мабуть, просто щоб люди взагалі не бачили, що тут відбувається. Хожу часто, але... Очень редко что делается, слышу, как иногда деревья падают. Все переломали, повыпиливали и все дела. А когда они тут это все закончат, неизвестно. Люди жалуются, что повыпиливали реликтовые деревья, все, что они тут хотят делать, я не знаю. Созерцаем, все работает. Слабовато, правда. На цьому тижні журналістів зустрічав тільки мовчазний паркан. За огорожею – самі лише купи будівельного сміття. Ще більше розчарування для тих, хто прийшов подивитися на зміни у парку. Ми якраз приїхали подивитися, да, тому що ми бачили в інтернеті передачу. Ну, відсюди вже видно, що нічого не робилося. Мабуть, тому і не пускають, щоб менше свідчителів. И людей смотрели и рассказывали. Надо интересоваться у людей, что люди хотят. А то, что они решили сами, ну хорошо, конечно, дай Бог, чтобы они его доделали, и дай Бог, это все было по-честному. Хотя я сомневаюсь. Питань навколо Гданцівського парку виникає дедалі більше. Та екскурсія у день відкритих дверей не змогла дати на жодне із них відповіді. Представитель подрядной организации запустила общественную организацию, но тем не менее рабочая группа так и не попала на данный момент на территорию. То есть осмотра официальной территории не было. Документы подрядная организация не передавала ни на комиссию, ни балансодержателю, ни депутатам, которые запрашивали, в том числе мне. Хотя неоднократно, публично, на камеры подрядчик обещал передать всем желающим, выложить в интернет. О документах. Я вас лично приглашаю в понедельник. А что это за выборочное? Почему не ну, могут потому, другие что вы задали вопрос. Я задал вопрос. Хорошо, тогда мы согласуем время брифинга зараз, через вас. Хорошо. Как заявляет, по крайней мере, устно сейчас директор подрядной организации, проект был разработан по категории последствий СС1. Я думаю, что он не удовлетворит ни комиссию, ни общественность, потому что если специалисты, те специалисты, которые знают категорию СС1, не предполагают прохождение в целом проекта экспертизы, а проходит экспертизу только сметная документация. Соответственно, по сметной документации нельзя было определить, какие деревья надо рубить, какие не надо. Досі невідомо, скільки саме і які дерева вирубані в парку, а ще куди поділася деревина, що, як відомо, є цінним сировинним матеріалом. За рахунок тих дерев, які знесли, які вирубали, якраз і виконуються ці будівельні роботи, компенсується заробітна плата, я так припускаю. Криворізькі активісти знайшли місце, куди, на їхнє переконання, підрядник вивозив відходи з парку і заявляють, якісні матеріали пішли на нелегальний продаж. Появляються свідчення, очевидці того, что плиты, которые лежали в этом парке, вот эти шестиугольные огромные плиты, они продавались вместе с общественностью. Я обратился сейчас в Рахунковую палату, чтобы они провели свою проверку касательно правильности расходования бюджетных средств, правильности их выделения, выполнения всей документации, все, что касается бюджетного финансирования. А также, чтобы они проверили, соответственно, те факты, по коммунальному имуществу, которое не было передано городу на баланс. Полиция говорит о том, что они продолжают расследование, никаких результатов своих расследований они не сообщают. Поки криворізькі правоохоронці не квапляться розслідувати дії компанії-підрядника «Андарія Девелопмент Груп», справа про реконструкцію, за яку взявся нардеп від БПП Костянтин Усов, уже вийшла за межі Кривого Рогу. У Кривому Розі криворізький відділ поліції розпочав розслідування знищення парку, заволодіння ґрунтовим покривом земель водного фонду. Але, на превеликий жаль, ініціатором даного проєкту є народний депутат. І сума, предмет злочинного посягання становить 38 мільйонів, оскільки і предмет, і суб'єкт даного правопорушення є підслідністю Національного антикорупційного бюро, то, звичайно, я звернулася до Національного антикорупційного бюро, щоб можна було ініціювати розслідування. Подали певні документи. Заяву з доказами, з матеріалами, і детективи зараз розглядають цю заяву. Маємо завтра надію отримати повідомлення про початок кримінального правопорушення. Сподіваюся, що конфлікти інтересів між генеральним прокурором і подіями, які відбуваються в місті Кривому Розі, не стануть на заваді прийняті законного рішення.
Минулого тижня обласна прокуратура надала вказівки щодо продовження розслідування у справі із так званими «тітушками», які здійснили напад на активістів та членів міської групи. Кримінальне провадження повернуто з Дніпропетровської обласної прокуратури. Надано ряд вказівок. На сьогоднішній день вже проведено допит журналістів. Деяких двічі викликали, збираються докази. Маємо надію, що і в даному кримінальному провадженні буде встановлено справедливу об'єктивну істину. Тим часом заповідна територія продовжує зіяти розкритими траншеями, понівеченими алеями і корінням колись ошатних і цінних дерев. Яна Богославська, Максим Пономарьов, Андрій Абрамов. Постфактум.